Аркадія стала гастрономічною мекою півдня України. Шлях до цілого моря вражень та смачної їжі пролягає через ці нові золоті ворота нашої іменитої міської пам'ятки. Після часткового скасування карантину свої літні майданчики відкрили всі бари і ресторани, які розташовані в Аркадії. Наша знімальна група відразу вирушила в гастрономічний тур, щоб дізнатися, яким закладам віддають перевагу одесити і гості міста. Ходіть за границю, там дуже смачно. Піца 4 сири і мед до неї дуже смачно. Є дуже багато кафе, тут дуже весело гуляти з друзями, можна пройтись к морю, там свіжий воздух. Вот. Твоє любиме кафе? Мері Беррі. Це не реклама. Чому тільки там покупаєш кофе? Там більше всього подобається. Руководствуємося таким гідом, як CCG, якщо ви знаєте, City Coffee Guide. І там, на самом деле, дуже класний кофейні. Кожен раз, коли ти йдеш по цьому направленню, ти угадуєш з кофе. З хорошим кофе. В Аркадії куди? Не знаю! Правда, не представляю, куди б я пішла в Аркадію. Ну, може, у тебе желання є, якась ідея, наприклад, ти можеш хочеш поїсти щось вкусне? А, ну, в смысле поїсти, це, мабуть, чайка. Да, чайка, і здесь очень вкусно чурос продается. Мы их очень любим. Знаете, что это? Нет. Нет? Это тесто обжаривается в масле, и потом в сахаре, и потом ты его кушаешь с нутеллой. Это очень вкусно. Бенедикт. Чому? Тому що це дуже прекрасне місце. Тут вот этот Дилвен магазин, потом террасу Итака, и в принципе все. И просто гулять это уже для нас счастье. Деякі з туристів, які дали нам інтерв'ю, казали, що трохи розгубилися від кількості і різноманітності закладів. І поки думають, куди піти, беруть собі каву або просто сидять і гріються в променях весняного сонця. Мені все подобається. Мені подобається перестроєна Аркадія, дуже красиво. Тут красиво, акуратно, дуже все зроблено, мені дуже подобається. Вот. Я взагалі перший раз в Одесі. І я приємно удивлена, вот, по крайней мере, цим містом точно. Від делікатесів Чорного моря до карти кращих італійських вин. Аркадії точно є, що запропонувати гостям. Також не варто забувати і про магазини брендового одягу, які тут є, і в яких ви можете знайти для себе якісні модні речі.